Фермери не пускають в Польщу жодну українську вантажівку. Бійцям 100-ї бригади вручили відзнаки головнокомандувача ЗСУ. Мама захисника радіє, що змогла поховати сина. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з новини про зниклу волинянку. Дронами, службовими собаками уже шостий день на Камінь-Каширщині розшукують зниклу 16-річну студентку Аліну Божко. Як повідомили 12-му каналу в поліції, учора люди знайшли пальто дівчини. Воно лежало у лісі за 7 кілометрів від місця, де Аліну бачили востаннє. Нагадаю, волинянка зникла в суботу, 17 лютого, під час відпочинку з друзями. Вона відійшла у ліс та не повернулася. Свій мобільний телефон дівчина залишила в автомобілі, тому зв'язатися з нею не вдалося. Відтоді з дня у день на пошуки студентки виходять правоохоронці, рятувальники, прикордонники, односельці, рідні та друзі Аліни. Вони прочесали болота, ліси, навіть річку. Утім, результату поки немає, пошуки продовжуються. Додам, що за інформацією видання ВСН, влітку минулого року Аліна Божко втратила нареченого. 20-річний Василь Коваль освідчився дівчини, коли вирушав на бойове завдання на Луганщину. На жаль, у липні 2023-го його не стало. Далі про наболіле блокади українсько-польського кордону. Найскладніша ситуація залишається на пункті пропуску Дорогуське-1. В'їхати в Україну більшість наших водіїв не можуть вже 14-ту добу. А от в Польщу протестувальники наші машини не пускають взагалі. Чи блокують вони пасажирські автобуси? І про те, чому польські поліцейські цієї ночі боялися конфліктів? Дивіться далі. Поляки продовжують блокувати усі пункти пропуску на українсько-польському кордоні. Вкрай складною лишається ситуація в Ягодині. За 3 доби поляки не пропустили у Польщу жоден транспортний засіб. Немає значення, чи це порожній взагалі без вантажу, чи перша 24-та продуктові групи, чи загальна черга, де їдуть промислові товари. У нас на виїзд через Ягодин зараз нічого не рухається. На в'їзд зараз беруть приблизно за добу до 50 автівок. Українські перевізники, які вже декілька днів пильнують за польськими водіями, розказують, що минулої доби поляки пропустили більше автівок. Частина наших водіїв стоять по ту сторону кордону вже 14-ту добу. Були вночі цілу ніч п'яні, і самі поліцаї не дозволяли нашим їхати, тому що ми хотіли конфліктних ситуацій. І приїхало банально там щось 3 автомобіля, все на все. Щодо пункту пропуску у Стилух, то він працює в штатному режимі. Утім, є обмеження на вантажні автомобілі. Пропускають бусики по 3 на в'їзд в Україну за годину і по 1 на виїзд з України за годину. Відповідно, там трошки накопичуються черги. Сьогодні станом на ранок їхати очікували 70 бусиків, виїхати 40 бусиків. Пасажирські автобуси поляки не зачіпають. Вони без проблем рухаються як в бік Польщі, так і в сторону України. Нехай люди спішать, можливо, там комусь треба в аеропорт, ще кудись в Варшаву. Не переживають, автобуси не затримують. На блокаду учора відреагував президент України. Володимир Зеленський покликав на кордон з Україною представника Єврокомісії, президента і прем'єр-міністра Польщі. Я доручив нашому уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між нашими державами. Глава уряду України, увесь наш уряд, від логістики до аграрного сектору і, звичайно, міністр оборони України, бо ця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Зустрічатися на кордоні прем'єр-міністр Польщі відмовився. Натомість запропонував питання блокади обговорювати у Варшаві. Зустріч урядів обох держав запланована на 28 березня. Щодо найголовнішого в блокуванні, на прес-конференції Туск запевнив, що кордон з Польщею розблокують для військових та гуманітарних вантажів. Це, пообіцяв, станеться протягом декількох годин після його заяви. Анастасія Качина, 12-й канал.
Із передової надійшли трагічні новини про смерть 4 захисників. У Камінь-Каширській громаді повідомили, на війні загинув Олександр Бірук. 43-річний захисник поліг 19 лютого під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Деталі прибуття скорботного кортежу із загиблим воїном стануть відомі згодом. На війні поліг також Олександр Чура з Волині. Захисник мешкав у селищі Іваничі. Сьогодні він прибув у рідний край на щиті. В ці дні в Іваничівській громаді оголосили жалобу. Скорбота і в Берестечківській громаді. 16 лютого під час несення військової служби помер ще один захисник – житель села Іванівка Богдан Швадюк. Йому було 29 років. Про час, дату та місце зустрічі захисника повідомлять згодом. Сьогодні ж у Вишнівській громаді Ковальського району повідомили про смерть Андрія Попка. 47-річний захисник із села Гримачі помер 21 лютого внаслідок поранень, які отримав, коли наступив на міну. Це трапилось поблизу села Діброва Луганської області. До 24 лютого в громаді триденна жалоба. Ми висловлюємо співчуття родинам полеглих воїнів, вічна пам'ять і шана захисника. А далі оповідь мами захисника. Радіє, що змогла поховати сина. Людмила Суходол – мати загиблого військового. Її патрани стало у грудні 22-го. Тепер жінка каже, ніколи б не подумала, що радітиме, навідуючи могилу сина. Своєю історією вона поділилась з 12-м каналом. Після загибелі сина вдома тепер все жовто-блакитне. Я ніколи не думала, що я буду щаслива мати. Що мені Бог пошле свою милість, що я похороню свого сина. Що я буду за це дякувати Богу, тому що з п'яти загинули дуже багато і їх не забрали до сьогоднішнього дня. Людмила Суходол розповідає, що її сину Петру принесли повістку 2 роки тому, 24 лютого, у перший день повномасштабного вторгнення. Хлопець після коледжу, де вчився на будівельника, пішов до армії. Потім на службу до Національної гвардії України. Згодом повернувся додому, а воювати довелося у 3-й роті 14-го батальйону. Петро Суходол був командиром відділення стрілецького взводу. Наймолодий, активний, гарячий хлопець, патріот України. За веселу вдачу побратими дали Петру Суходолу псевдо Пікачу. Хлопець не дожив до свого 24-річчя декілька днів. Він загинув 19 грудня 2022 року у Бахмуті. 5 розстріляли вагнерівців. Притул 4 метри було. Один казав, забийте мене, Пікачу нема, і я не хочу теж жити. Це такий мій пінь. Далі казав, мамулька, ти таки не плач, все буде добре. Смерть захисника у документах констатували 21 грудня, хоча поліг у бою Петро ще 19-го. Заступник командира розповідає, що тоді з 28 людей не пораненими були тільки двоє. Такі наслідки прильоту фосфорного снаряду. Там все поле вселене трупами вагнерівців, наших, це вам не передать. Двох груп, тільки 2 чоловіка вийшло, що без поранень, але з простріляними. Розстріляних зброєю. Їх 3 загинуло в той день. Тільки Петра першого змогли що витягнути. Був між боями таке було чуть затисок, що ми змогли витягнути його. 2 його побратимів забрати так і не змогли. Віталій каже, потім тією територією проїхав російський танк. Такий снаряд, що фосфором він начинений, і людина згорає. Людина вмирає від больового шоку, від рани, від больового шоку, бо воно горить, його нічим не можна потушити. Ні водою, нічим, абсолютно. Воно поки не вигорить, до костомаху пропалює, то він не тухне. Петро Суходол або Пікачу, або ще Піка-Піка, згадує Віталій, був наденергійним. Каже, він був наймолодший серед усіх. Він недавно прийшов за армію. Людина молода, енергійна. Шкода таких. Шкода всіх.
Там, кажу, до одного, до цього привикаєш, до обстрілів, ну, до цього привикаєш. До смерті не можна привикнути. Сьогодні спілкуєшся, завтра немає. Мама бійця показує останні фото сина. Каже, Петро ніколи не розповідав про фронт. Правда, іноді скидав відео та одразу ж видаляв. Згадує, як з іншим сином дізналася про загибель свого воїна. Оце Петя в конотопі. А цю фотографію виставили в інтернеті, як же Петя загинув, що ніхто не знав. І я їхала з Польщі, Гнат уже знав, що Петі нема, бо всі писали. І він так плакав, закрився в другій кімнаті в Польщі, а я сиджу, нічого не знаю. Петя ніколи нічого не розказував. Ніколи. Він тільки казав: «Мама, у мене все добре, ти тільки не плач, все буде добре, ми їх переможемо, війна скоро закінчиться». Отак казав. Серед найдорожчих синових речей у Людмили – його військова форма. У нас ще Петя пахне навіть. Це Петяна форма була. І... О, бачите, піка-піка. Мама мріє, аби відвага її Петра була належно пошанована. Збирає підписи на посмертне присвоєння сину звання Героя України та просить небайдужих підтримати петицію своїм голосом. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Бійцям Луцького батальйону та батальйону Луцького району 100-ї бригади вручили відзнаки головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» та «Срібний хрест». Нагороди передав командир бригади полковник Руслан Ткачук. У бригаді інформують, саме ці два батальйони свого часу першими вирушили на виконання завдань безпосередньо в зоні ведення бойових дій у березні 2022 року та на початку березня 2023. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Підлітка засудили на 7 років тюрми. Чи здійсниться головна мрія мешканців вулиці Мрії у Луцьку? 12 років прожив у Бразилії, а нині повернувся у Луцьк. Історія священника. До кримінальних новин. 16-літнього підлітка засудили до 7 років тюрми за вбивство. Трагедія трапилася 1 грудня 2022 року в Нововолинську. Нетверезий підліток під час конфлікту на вулиці вдарив ножем у живіт знайомого 18-річного хлопця. Потерпілий помер у лікарні. Суд визнав неповнолітнього жителя села Тишковичі Володимирського району винуватим. Згідно з вироком, найближчі 7 років він проведе за ґратами. Майора поліції позбавили звання та посадили на 5 років. Так покарали за кримінал начальника сектору кримінальної поліції Луцького районного відділення поліції. Той вимагав $1000 за те, що не дасть ходу справі про незаконні вирубки лісу. Мова про події ще 2017 року. У Волинській прокуратурі повідомили, що засудили поліцейського не одразу. До цього було кілька виправдувальних вироків суду першої інстанції, які апеляційний суд скасував. Нарешті, дослухавшись до доказів прокурорів, Луцький міськрайонний суд визнав поліцейського винуватим. Присудив йому 5 років в'язниці з позбавленням на 2 роки права обіймати посади у правоохоронних органах та ще й з конфіскацією всього майна. Волиняни мало не лишилися без дому. Учора вранці в селі Бубнів Локачинської громади сталася пожежа. Горів житловий будинок. Гасили полум'я і рятувальники з Локач, і люди з Привітного, які об'єдналися в місцеву пожежну охорону. Попередньо будинок спалахнув через недолік конструкції димаря. На світі зловили браконьєрів, які добували рідкісні водорості – кладофуру, що служить природним фільтром та збагачує воду киснем. Виловлювали її місцеві мешканці. Учора вночі їх зловили на гарячому. Браконьєри встигли добути 5 кілограмів цих водоростей. Як зазначають фахівці, в Україні кладофуру можна зустріти лише на кількох озерах. Одне з них – це, власне, Світязь. Завдяки їй, після великої кількості туристів влітку, найглибше озеро України здатне очиститись всього лише за рік. У Європі ці водорості закуповують для очищення води і підтримання мікрофлори акваріумів, ставків та навіть цілих озер.
Хати тріщать, а попід ними болото. Люди на вулиці Мрії у Луцьку знову обурилися тим, що фури розбивають їм дорогу. Мовляв, ганяють так, що страшно. Ні діти не можуть вийти на вулицю погратися, ні дорослі в хаті вікна відчинити, бо пилюка стоїть стовпом. Нині ж на проблемну вулицю приїздили головний комунальник міста та помічник міського голови. Чи відремонтують таки дороги і за яких умов, розбиралася наша журналістка Анна Кравчук. Вода біжить двір. От задати запитання, кому це треба? Хто би так хотів, щоб йому в двір з дороги вода бігла? Що я не можу виїхати машиною? Подивіться, виїжджаєш і зразу в яму. Мешканці вулиці Мрії у Луцьку, колишня Ціолковського, знову бідкаються через розбиту дорогу. Вже кілька місяців поспіль вони добиваються ремонту. Дорога валиться, штукатурка у хатах сиплеться, а фури, мовляв, собі гасають. За дітей, які ходять вулицею, страшно, і навіть вікна не можна відчинити. Постійно стоїть пилюка, а під ногами, біля хат, чи не постійне болото. За словами мешканців, це все через підприємства, які діють поруч на сусідній вулиці Авіаторів. Якби ми біля себе ніхто не чистив, то в нас би було так, як в кінці. Там, бачите, навіть тротуара не видно. В нас як тільки підсухає, ми виходимо те все і чистимо біля себе. Окрім того, вже близько 8 років мешканці спостерігають за збільшенням тріщин на своїх домівках. Цього тижня з довгоочікуваним рішенням цієї проблеми до них приїхали головний комунальник міста і помічник міського голови. Запевняють, ремонт дороги буде, обмежувач руху для фур поставлять, однак є нюанс. Потрібно робити там обмежувач руху, щоб вантажний транспорт тут не їздив, оскільки це вже питання дуже довго тягнеться. А там будемо спілкуватися безпосередньо з підприємцями на співфінансуванні з місцевого бюджету. Будемо дивитися, скільки ми в змозі будемо допомогти підприємцям для того, щоб зробити заїзд безпосередньо від Сосюри і до їхніх промислових зон. Тож фури їздити тут вже не зможуть, а от для швидкої та пожежної машин доступ буде. Крім того, промислову вулицю Авіаторів завдовжки понад 1,5 кілометра таки відремонтують для проїзду великогабаритного транспорту. Тобто поставити габаритні ворота, щоб фура не могла проїхати, ну бус, понятно, буде їздити. Ну, але нам треба офіційний дозвіл від пожежної частини, тому що вдруг станеться пожежа. Ну, вони ж приїдуть сюди найперше. Можливо, ось тут так само частину замістити, да, дороги. Так само, де буде житлова зона, там далі по вулиці Сосюри. Ми постараємося виділити частину коштів з міста для того, щоб так само людям зробити там якесь асфальтне покриття і провести благоустрій. Орієнтовна вартість ремонту вулиці Авіаторів з поворотом на вулицю Мрії становить 29 мільйонів гривень. За ремонт планують взятися улітку. Поки, каже Микола Осіюк, ями засиплять. Тож за 3 місяці таке тимчасове покриття протримається. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. З Бразилії на Волинь. Далі у випуску історія священника Едуарда Тарарука. Пан отець 12 років проживав у Бразилії, а нині повернувся на батьківщину. Служив там не лише для етнічних українців, а й для місцевих бразильців. Як свого часу тимчасове відрядження вплинуло на священника та змінило його? Марія Вавронюк розкаже. Ну, якась така ностальгія. Ви знаєте, воно мені завжди подобалося, ще з часів мого навчання тут в семінарії. Тому що був вибір в нас. Ми могли повернутися будь-куди. Але обрали Луцьк. Священник Едуард Тарарук з сім'єю повернувся сюди півроку тому. Нині він є настоятелем парафії святого великомученика Георгія Переможця у народі поліцейської церкви. До цього 12 років він провів у Бразилії на парафії української церкви у місті Апукарана. Туди потрапив на тимчасове служіння та затримався надовше. І не шкодує, бо все це, каже, життєвий досвід. Скільки ти не жив в Україні, скільки б ти фільмів не дивився, книжок не читав, розповідей не чув. Поки ти все на власному досвіді не пройдеш, не взуєш ті черевики, в тих черевиках не пройдешся, ось до кінця не зрозумієш.
Священик приїхав на сформовану парафію, яка розташовувалася в регіоні із назвою «Нова Україна». Так цю місцину ще сотню років тому назвали діди-прадіди – вихідці з нашого краю. Нині більшість української діаспори становлять вже їхні діти та внуки. На папері то вони вже є бразиліани, бо вже їхні навіть і батьки, і діди народилися в Бразилії. Але в душі вони є українці із тим українським менталітетом. Попри таку далеку відстань від рідного краю, люди там так само трепетно бережуть традиції. Носять вишиванки, відзначають українські свята і готують українські страви. Що таке вареники, що таке голубці, що таке борщ, вони знають прекрасно. Отець Едуард каже, є там і все необхідне, щоб приготувати той же український червоний борщ. Цибуля є, чесник є, червоні буряки є, морква є. Тобто все, що є в Україні, все є. Одне, що нема, там не ростуть гриби. Ні білих, ні польських, ні опеньок, там такого нема. Там тільки шампіньйони. Ба більше, зазначає священик, українським корінням Бразилії пишаються. Стоїть такий кіоск, ларьочок дерев'яний і пофарбований в жовто-блакитний колір і тризуб намальований. Там продають мед. Там живуть українці, які колись приїхали, вони мають свої пасіки. Спершу вірянами храму були лише етнічні українці, та згодом почали приходити й корінні бразильці. Одружувалися там, хрестили дітей, приймали православну віру. Хоча в тій же Апукарані діяло з десяток найрізноманітніших конфесій. Найпоширенішою там лишається католицизм. З усіма представниками духовенства, каже Едуард Тарарук, мали дружні взаємини. І з греко-католицькими, і римо-католицькими, і адвентистами, і протестантами. Тобто спілкування на релігійному рівні йшло завжди і постійно. Бразильці надають великого значення вірі та церкві у своєму житті. Іменами Ісуса Христа, Діви Марії, багатьох святих названі заклади освіти та медицини. Таке ж поважне ставлення й до священників. Бразиляни досить шанобливо відносяться до священників будь-якої конфесії, чи це православний, чи католик. Навіть по вулиці сторонні люди, бразиляни, я не знаю, якої вони конфесії, вони підходили, брали благословіння. Отче, благословіть, помоліться за мене, мене так-то і так-то звати, благословіть. За час життя і служіння в Апукарані священик вивчив португальську, офіційну мову Бразилії, і проповідував не тільки українською для етнічних українців, а й об'єднав навколо себе чимало місцевих бразильців. Православних священиків у цьому регіоні дуже не вистачає, тож покинути свою духовну родину без настоятеля він не міг. Повернувся на батьківщину тоді, коли на парафію прийшов наступник. Бажання приїхати в Україну, зізнається отець Едуард, було сильнішим, ніж страх війни. Ми усвідомили, що це війна, що це можуть бути бомбардування, що це може бути велика загроза і для нас, і для нашої дитини. Але якось, ви знаєте, Бог давав на душі такий спокій, що нас абсолютно не лякало. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. А наостанок до спорту. Закидали м'ячі задля ЗСУ. У Луцьку відбувся благодійний баскетбольний турнір. Збирали кошти для фотографа клубу «Старий Луцьк» Миколи Лесика, який зараз у лавах Збройних сил. Хто з відомих волинян узяв до рук м'яча та як відбулася гра? Далі у сюжеті. Це футболіст Одеський, колишній гравець збірної України. Та сьогодні він став баскетболістом. Щоправда, лише на один благодійний турнір. На питання, чому вирішив прийти, відповідає емоційно. Як чого? Ви думаєте, що постійно треба долучатися за щось? Ну, благодійність, звичайно, допомога військовим, це дуже важливо. Тому в наш час, бо, на жаль, дехто почав забувати, що війна триває, і військовим завжди потрібна допомога. У благодійному турнірі, організованому клубом «Старий Луцьк», зіграли 4 команди – міської влади, обласної влади, бізнесу та збірна Луцьку. З м'ячем по полю бігали і відомі ресторатори, і ректори, і депутати. Єдина жінка серед гравців – арбітерка Олена Хомич. Ну, я трішки не зовсім комфортно себе почуваю, але я впевнена, що з першим якимсь свистком це одразу пройде. Олена Хомич вдруге вже приймає участь у такому заході. Перш за все, це лише через те,
те, що він благодійний, і сьогодні наше завдання людей, які знаходяться, скажімо так, в умовному спокої, допомогти Збройним силам України. І друге, це те, що трішечки підняти моральний дух людей, усіх глядачів, вболівальників. І також наших захисників. Тренер баскетбольного клубу «Старий Луцьк» Дмитро Чайковський втішений тим, що має змогу проводити такі турніри. Пояснює, що турнір має чітку мету – допомогти працівникові клубу, який зараз на війні. Перш за все, ми хочемо підтримати загалом Збройні сили України, безпосередньо нашого в минулому фотографа, який до війни працював у нас фотографом, зараз служить в Збройних силах України. Участь у турнірі брало більше 60 учасників. Одні відомі волиняни на турнірі грали у баскетбол, інші урочисто турнір відкривали. У півфінальних матчах команда бізнесу перемогла обласну владу з рахунком 54-49, а збірна Луцька та друзів міста перемогла міську владу 34-27. Дербі міської та обласної влади визначило команду, яка посяде третє місце. Зрештою, в овертаймі перемогла команда області. У фінальному поєдинку тріумфували бізнесмени, які у конкурентному матчі здолали збірників з рахунком 32-30. Під час турніру зібрали 45 тисяч гривень, але збір продовжується. Зібрані кошти передадуть на потреби фотографа клубу Миколи Лесика, який нині воює. Богдан Петровець, В'ячеслав Білов для 12-го каналу. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!